Осушувач повітря DuraCraft 20 літрів, варіант БУ. Такий варіант осушувача йде без заводської коробки, але буде запакований як слід в іншу. Що стосується зовнішнього стану? Такий осушувач не має ніяких грубих пошкоджень ні на корпусі, ні пошкоджень комплектуючих всередині. Зверху на ньому можуть бути присутні незначні сліди використання. Це обмежується невеликими потертостями або подряпинами. Технічний стан такого осушувача повністю справний на 100%. Він пройшов повну технічну перевірку, тому прилад готовий для використання. На даний товар надається гарантія. На корпус ми наклеїмо гарантійну пломбу, де вказана дата покупки та термін гарантії. Осушувач повітря DuraCraft 20 літрів дуже простий в використанні. Зверху розташована панель керування. На цій панелі є дисплей та кнопки керування переключення режимів. На дисплеї відображається відносна вологість вашого повітря. Перша кнопка відповідає за включення осушувача. Друга кнопка – це таймер виключення. І третя кнопка – це виставлення бажаного рівня вологості в приміщенні. І ще одна кнопка – включення на циклічній основі. Тобто осушувач буде працювати до того моменту, поки ви його не виключите. Зверху на осушувачі розміщена ручка для переносу. Ззаду знаходиться повітряний фільтр Climalex PC, багаторазовий. Знизу вбудований резервуар об'ємом 3,5 літрів із ергономічною формою для зручного виймання. В осушувачі є можливість підключення дренажного шлану. Знизу розташовані коліщата для легкого пересування по приміщенню. Вага такої моделі осушувача складає 16 кг. Споживає даний осушувач саме при запуску 340 Вт на годину, а при роботі всього близько 290. Максимальна продуктивність такої моделі – до 20 літрів води на добу, при певних погодних та атмосферних умовах. Осушувач DuraCraft не є шумним. Рівень шуму – всього 45 дБ. Для порівняння, це звичайний холодильник нового покоління або стаціонарний комп'ютер середнього рівня шуму. В комплекті з осушувачем йде інструкція використання на українській мові, і також ми виписуємо вам чек на придбану модель.